Сьогодні ми святкуємо, радіємо, а головне молимось. Молимо, щоб Господь був поруч з нашими воїнами. У Кропивницькому храмі Успіння Пресвятої Богородиці вперше провели різдвяне богослужіння у складі ПЦУ за новоюліанським календарем. Храм переданий Православній церкві України у травні цього року рішенням сесії міської ради. Цьогоріч майже всі громади в Кіровоградській області Православної церкви України служать Різдво саме 25 грудня. У нас є лише виняток дві громади на сьогодні – це в Світловодську і в Світловодському районі одна громада, які ще поки що лишилися на старому стилі. Ці громади недавно до нас доєдналися саме з Російської церкви, і тому зрозуміло, що вони скористалися цією можливістю, яку надає наша церква, послуговуватися тим календарем, яким хоче громада. Говорить, 140 релігійних громад Кіровоградщини провели різдвяні богослужіння 25 грудня за новоюліанським календарем. Після богослужіння у храмі колядували і роздавали дітям подарунки. Святкуємо вперше в цьому році Різдво за новим календарем. Вся Україна перейшла, ми також підтримуємо новий календар. Перемоги, якнайшвидше перемоги, і хай наші хлопці тримаються, ми з ними разом. Слава Україні! В моєму домі ціло російські воїни живуть, не тільки в моєму, багатьох сусідів з усіх позанімали. Вертатися туди, приймати російське громадянство я не збираюся, я українка. І бажаю всім тільки любить свою Україну безмежно. Слава Богу, як то кажуть, і слава Україні нашій. Бажаю всім мирного неба. Скоріше, щоб закінчилася ця війна. Олена Атласюк говорить, її родина з минулого року святкує Різдво за новоюліанським календарем. Ми нікуди не ходили вдома зі своєю родиною. А коли вже цей рік сюди прийшла Православна церква, ми прийшли сюди святкувати Різдво. Ми теж раніше ходили в церкву цю, але коли почалася війна повномасштабна, ми вирішили підтримувати Україну і нашу церкву, нашого патріархата, не московського. Православна церква України перейшла на новоюліанський календар 1 вересня цього року. Це рішення 24 травня ухвалив помісний собор, нагадав архієпископ Кропивницький та Голованівський Марк. Хтось має аргументи лишитися на старому календарі, ми їх шануємо, але закликаємо тих, хто ще вагається, що добре дослідіть це питання не богословське, це питання не в якій даті святкувати Різдво Христове, бо воно є визначене, це 25 грудня. Стоїть питання, який саме календар ми вважаємо точнішим. Якщо ми довіряємо науці, значить ми живемо за сучасним астрономічним календарем, і сьогодні в нас 25 грудня, значить ми святкуємо Різдво Христове. Каже, святкувати Різдво треба у родинному колі без гучних банкетів. Олена Жикалова, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.